14 хворих на коронавірус в Україні. Таке число лабораторно підтверджених випадків опублікував Кабмін. Що стосується Дніпропетровщини, то у нас хворих поки що не виявили. Вранці 18 березня бюджетна комісія обласної ради виділила на заходи епідемічної безпеки додаткові 45 мільйонів гривень. Половина піде на підготовку медзакладів до прийому інфікованих, решта – на закупівлю обладнання. За словами очільника ради, весь медперсонал, задіяний у лікуванні хворих, отримає збільшені зарплати, а життя медпрацівників застрахують. Усе бюджетним коштом області. Тим часом у Дніпропетровській обласній державній адміністрації епідемічну загрозу обговорили з очільниками міст, правоохоронцями та представниками бізнесу. Наразі є дві госпітальні бази для лікування захворілих. Наразі вже готується третя в Кривому Розі. Ще додатково буде скоро відкрита четверта база в Дніпрі для лікування. Від сьогоднішнього дня в області працює посилений режим роботи блокпостів на в'їзд в Дніпропетровську область для того, щоб вимірювати у всіх пасажирів автомобілів температуру і перевіряти симптоми захворювання. Медичні заклади по Україні припиняють планову шпиталізацію та операції, крім невідкладних і термінових. Зокрема, це обмеження впровадили і в Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова. Натомість там відкривають центр телемедицини. В ньому щодня працюватимуть 4 фахівці – терапевт, психотерапевт, пульмонолог і алерголог. Телефоном або відеозв'язком вони будуть консультувати з питань профілактики, діагностики та лікування, перш за все коронавірусу. 18 березня інформаційну підтримку налагодили для сімейних лікарів. За кілька днів центр запрацює для населення та військових на передовій. 182 первичні амбулаторії, вони мають можливість зв'язатися по телемедицині. Основний центр телемедицини знаходиться тут. Пытаемся соединить сейчас по телемедицине каждую амбулаторию. Семейный врач, будь в той или иной ситуации, он может проконсультироваться непосредственно специалистом высокого уровня. Это или пульмонолог, или другой специалист, который ему будет необходим. И любой человек, будь то из дому и так далее, может получить такую же консультативную помощь.